На Сумщині стартував опалювальний сезон. В області вже підключено до роботи близько 90% котелень бюджетних закладів та теплопостачальних підприємств. Організовано подачу тепла до більшості багатоквартирних житлових будинків, закладів освіти, лікарень. Натомість третина обласного центру, яку обслуговує котельня північного промвузла, досі без тепла. Всі сьогодні в Сумах відчувають проблему з теплом. Порядка 30% сумчан не мають сьогодні тепла. Це біля 300 об'єктів. Це і будинки, і це і соціальний блок, і ясла, школи, лікарні. Вони сьогодні не підключені. Проблема в чому існувала? Два тижні тому КППВ, всім відома наша котельна північного промвузла, доповіла нам, що не змогла укласти відповідний договір з «Нафтогазом» по причині прийняття санкцій Ради нацбезпеки до керівництва підприємства, кому вони підпорядковуються. Тобто санкції були на фізичну особу, і ми добилися відповідного рішення Ради нацбезпеки, що для запуску цієї котельні ці санкції не впливають. І сьогодні, вже вчора, був підписаний цей договір. Практично за 10 днів ми ці питання з'ясували з керівництвом «Нафтогазу». І договір підписаний, і сьогодні проводяться технічні наладки для того, щоб запустити тепло ці 300 об'єктів міста Сум до неділі. Так обіцяють сьогодні технічні працівники, що в неділю вже тепло буде в помешканнях і відповідних об'єктів соціального значення. Проблемними питаннями з приводу теплопостачання особисто займався голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Часткове погашення заборгованості перед Сумською філією товариства з обмеженою відповідальністю газорозподільчої мережі України дає можливість у найближчі дні повноцінно пустити тепло у будинки шостки. Разом з містом, разом з «Нафтогазом», теж безпосередньо прямий зв'язок з «Нафтогазом» нам дозволив зробити те, що сьогодні вже теж підключення газу до котельні в місті Шостка відбувається, проводяться технічні процедури, і впевнений, що найближчі 2-3 дні і місто Шостка, там взагалі біля 400 об'єктів сьогодні без тепла. Для стабільної роботи об'єктів енергетичної інфраструктури в умовах воєнного стану пріоритетним завданням для Сумської обласної військової адміністрації стало укомплектування підприємств теплопостачання джерелами резервного живлення на випадок відсутності електроенергії. На досвіді минулорічного опалювального сезону була поставлена перед нами задача щодо резервування електроживлення і теплопостачання в місті Суми, в тому числі. Для цього відповідна є технологічна схема підключення відповідних генеруючих установ, для запуску яких і потрібен такий генератор, потужний генератор. До речі, цей генератор нам поставили з Німеччини наші партнери по нашій заявці військової адміністрації. У рамках цієї допомоги всього отримано 11 генераторів різної потужності для забезпечення потреб підприємств Сумщини, які надають послуги з тепло- та водопостачання.